Хмельничанин Анатолій проживає у багатоквартирному будинку. Поки за газ планує платити помісячно. Каже, що йому особисто так вигідніше. Літом я не споживаю газу, тому що в мене так, плита, електро, в мене індивідуальне опалення, і тому я вибирав компанію, щоб була по ціні і доставка газу нормальна. Директор компанії-постачальника газу «Хмельницькгазбут», яка обслуговує найбільшу в області кількість абонентів – 415 тисяч із 416, Андрій Левицький розповідає, що тариф для побутових споживачів зріс на 1 гривню. Із 1 травня становить 7 гривень 99 копійок. Окрім річного тарифу, запровадили ще 3 додаткові тарифи на газ, додає Андрій Левицький. Це от базовий річний, який впроваджений урядом фактично. Потім ми ще ввели тариф рівномірний, тобто що він дозволить. Він, по суті, має ту саму ціну, але людина зможе оплачувати свій газ рівномірними частинами на протязі всього року. Є ще тариф місячний. Це більше для людей, які слідкують за ринком, які моніторять ціни, тобто вони можуть собі там ловити ціну і таким чином гратись. І так само ми плануємо впровадити в цьому році такий тариф «Твій газ на зимку». Людина при низькій вартості газу в літній період, тому що зазвичай влітку ціна газу знижується, він може купити певний обсяг, який йому необхідний, собі на зиму. Андрій Левицький розповідає, що змінюється для абонентів із запровадженням річного тарифу. Для людини змінюється те, що ціна, яка встановлена в річній угоді, не може бути більшою на протязі року до 30 квітня наступного року, більше, ніж в цій угоді. Тобто не буде такого коливання ціни, як ми спостерігали наприкінці минулого року, на початку цього року. Тобто що ціна була влітку значно менша, потім виросла до 8 гривень 80 копійок. По оплаті нічого не міняється. Як подавали показники лічильника щомісячно, і як платили щомісячно до 25 числа наступного місяця за звітний, тобто це все так лишається. Голова правління Асоціації ОСББ Кам'янця-Подільського Олена Мазур вважає, що ціна на газ для побутового споживача завищена. Питання в тому, що якщо порівняно з прошлим роком, то ціна була дешевше. Якщо ціна була до 3 рублів, то явно середня не виходила 7,99. Тому, знаєте, як для населення сьогодні питання в ціні. Так, як є у нас свій видобуток, то ціна мала би бути не 7,99, хоча б на рівні 6,99 залишитися. Бо це суттєво, як то кажуть, б'є по карману. Згідно із новими правилами, які були прийняті на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг 7 квітня, споживачі можуть перейти із річного на місячний чи будь-який інший тариф, який пропонує постачальник, або ж змінити постачальника, в якого тарифи протягом року будуть меншими від конкурентів. У період дії річної угоди тариф на газ може знизитися. Збільшувати ціну постачальник газу не може. Річний тариф діятиме до 30 квітня 2022 року. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.